Na, du nickerst. Яка не бувала над вертепом звізда ясна, звізда сіяла. Над вертепом звізда ясна. Теплота. Христос родився, дівий воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. З ягнятком перед тим дитятком на колінця припадаю, Бога прославляю, на колінця припадаю, Бога прославляю. Славімо вас Божим народженням, з Новим роком, нехай добрий Господь Бог вам благословляє. Вітаємо Ойченку і вас в наших прогах скромних. Хай добрий Господь через Матінку Божу, а дійсно через Пресвяту родину, якої образ тут вшановуємо, благословить всіх нас, рідних, близьких, знайомих, парафії, наші і ваші. Дякуємо вам за обецність, нехай добрий Бог через Марію вислухай всі наші інтенції. Радуйся, Марія. Благодаря тобі, Господь, повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословені плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моліться за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Просимо благословити нас. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, Дух. Амінь. Господа. Богу подяка. Дякуємо сердечно. Гарної коляди і Нового року.